До 150-річчя від дня народження Лесі Українки 18 вистав за її творами у театрах по всій Україні. Підбірку створено за інформаційну підтримку соціального проєкту «Театр Лав». «Театр Лав» – твій помічник у виборі вистави. Цікаві факти, підбірки вистав, відгуки, інтерв'ю, новини, події. Читай цікаво про театр на сайті «Театр Лав». Хто винний у трагедії Мавки і Лукаша? Важко відповісти. Там, де панує розум, немає місця емоції, а там, де основою є емоція, розум зайвий. При з'єднанні Мавки і Лукаша мав би утворитися ідеальний світ, в якому емоції і розум правлять на рівних. Але, як відомо, у світі немає нічого ідеального, окрім кохання. Та не знайшовши собі місця на землі, воно все одно буде жити у легендах, історіях, п'єсах і на сцені. Поетеса зламу століть – так називають Лесю Українку, яка дуже тонко відчувала та описувала природу людських відносин. Нині перед вами режисерська версія любовної божевільної драми у постановці Івана Уривського. У центрі сюжету – спокусник Дон Жуан, егоїстична Дона Анна і камінний консервативний командор Дон Гонзаго де Мендоза. Що може бути сильнішим від спопеляючої пристрасті? Нічого. Так колись думав Дон Жуан, повертаючись від однієї звабленої ним Донни до іншої. Доки випадок не звів його з чистолюбною Донною Анною. Ця жінка докорінно змінила його уявлення про щастя, призначивши досить високу ціну за володіння собою. І ось вже статуя командора прикрашає цвинтар. Чистолюбна Донна Анна приміряє на Дон Жуана командорський плащ. Над себе – королівську корону. Але грянув грім, надвоє розкололося небо, і важкі кроки кам'яного велетня наповнили душі закоханих крижаною хвилею страху. Драматична поема «На полі крові» належить до низки творів Лесі Українки, які написані на біблійні сюжети. У центрі оповіді – легенда про Юду, котрий долає шлях від любові до Ісуса та беззастережної віри в його вчення до розчарування, за яким зрада. Автор, а разом з нею і режисер-постановник Юрій Ростальний, славнозвісний міф переводять у реальну історію людини, яка довічно приречена на самотність, як розплату за злочин, якому немає виправдання. Драматична історія кохання Мавки та Лукаша заводить нас у таємничі лаштунки. Це зароджуються стихії незрозумілого героям Всесвіту, де оклик справжнього здобувається ціною власного життя. Вистава «Верба» – це оригінальне авторське прочитання хрестоматійної драми Лесі Українки «Лісова пісня» у постановці Сергія Маслобойщикова, який нагадує нам всім, хто існує в прагматичному світі, про вічні поняття краси самого життя, любові, як життєдайної сили, яка спроможна не лише оновлюватися сама, а й робити світ досконалішим та чистішим. У виставі розповідається про таємницю стосунків між чоловіком та жінкою, про низькі плотські пристрасті і потяг до високого кохання, про матеріальний добробут і злети душі, про прагнення влади і усвідомлення істинної волі, про те, як ми стаємо заручниками своїх бажань. І, звичайно ж, це вистава про віру і кохання.